знакомство поближче. Поволі, падаєш. Ну, ох, заробив. Куди йдеш? Жесіфу! Слухай. Джесі, не ліз, бо заробиш по зубах. Чи ти не чуєш? Джесі, фу, я сказав. Можна. Джесіка! Ти не чуєш? Но. Барбар, но не бий. Джесі, фу, я сказав, що ти? Ну. Джесіка, ти не чуєш?
Як заробиш хайп? Джесі зараз затопчить тебе. Групували. Ну, ба. Ого, Гесе, і талісман пішов. Проснувся, ніфіга собі. Ну, ну, Барбара, не бий. Талісман, ти проснувся? Ну, наші ти ламиш відро. Де ти достай ніба? Де ти? На місце йдеш? На місце. Не хочеш? Будете ще на дворі? Талісман, ти ще круче поживаєш, як Барбара з хайпу. Ти собі в вільному вигулі, рано виходиш, на ніч ли закриваєш. Вода в доступі, зерно в доступі у тебе.
Ну, хагар. Ну, вообще ты их везешь. Хайп, ти що пішов? До оглоуця встояло. Тут він купається в сін, солома сін. Вже ви прийшли обидвоє перевірити? Хай боят. Хай пустим.